Всім привіт! Ви на каналі Безель. З вами, як завжди, Олексій. Сьогодні у нас Tudor Ranger, модель під референсом M7-9950-3001. Модель з духом експедицій, авантюр і взагалі такого активного перебування десь на природі, на повітрі. По правді сказати, це такий собі Rolex Explorer на мінімалках і з більш гуманною вартістю. Маємо перший футляр з картону, другий футляр вже стилізований з лого Tudor. Нижня частина дерево, верхня пластик. Є ось така історія. Схованка під ремінці, інструмент, сам годинник. Тут у нас шильд і міжнародна гарантійна карта, гарантія 5 років. Є сертифікат хронометра. І безпосередньо мануал налаштування годинника на різних мовах. Саме тут в нас калібр мануфактурний, і в нього запас ходу 70 годин, це MT5402. Вони заявляють про стандарти КОСК, але, як ми всі знаємо, Tudor – це дочірня компанія Rolex, і в них свій вимірювальний тест, який вони роблять, тому тут в них все в погрішності буде десь мінус 2, плюс 2 секунди. Тобто це реальний тулвоч, який може підійти для людей, які цінують саме надійність і не готові переплачувати за маркетинг Rolex-у. Давайте його поближче роздивимось. Трохи сухих характеристик, щоб потім вже до них не повертатись. В нас невеличкий розмір, це 39 мм діаметр. Чорний циферблат. Вушка стандартні, 20 мм завширшки, можна встановити будь-який ремінець. Наполягаю завжди і раджу клієнтам брати версію на браслеті. Браслет ви трохи переплатите спочатку, але потім зможете вже робити будь-які експерименти з ремінцями. Якщо зробити навпаки, потім вам доведеться сплатити чималі кошти за браслет окремо. Товщина корпусу 12 мм. Це стальна повністю версія, як і корпус, так і браслет. Водозахист 100 метрів. Сатинування йде в більшій кількості по площині, як корпус, так і браслет. Маємо куполоподібний циферблат з таким самим куполоподібним сапфіровим склом. На практиці можна десь прикластися рукою, але якщо використовувати безпосередньо по призначенню, то все має бути добре. Ми маємо запас ходу 70 годин, це допрацьований калібр Tudor. В минулому рейнджері, який можна зараз також знайти бувши у використанні, стояла звичайна єташка 28-24.2, і він був не такий бажаний для колекціонерів, та і, в принципі, для людей, які будуть їх використовувати, а не тримати в шафі. В нас по характеристикам тут все. Цікава історія з заводною голівкою. Це їхня роза, троянда фірмова, яку, в принципі, китайці вже навчилися підробляти. Дуже зроблено технічно заводна голівка, яка
поверх різьби заходить і загвинчується максимально все плавно і зрозуміло, нічого не перепутуєш. При заводі механізм у оригінала він шепче, тобто достатньо легко і спокійно, мелодійно навіть йде заводка. Так само легко загвинчується без всіляких прикрих нюансів, які можуть бути в підробках. Будьте уважні, тому що існують великі кількості західних форумів. Я коли туди заходжу, у мене волоси дибом стають, коли я читаю, як люди збирають там підробки. Притом там є різної якості, як циферблати, так і голівки, так і стрілки. Тобто все, можна зібрати або дішман підробку, або можна зібрати взагалі, яку не можна буде відрізнити від оригіналу. Я вам скажу, що Ranger підробляється достатньо активно, тому що він все ж таки має дизайн, вже ікону Explorer, і він багатьом подобається. Хто там не бажає платити за Rolex, буде шукати варіанти з Ranger. Маємо Luminophore, дуже гарно себе показує. Сатинування ось так. Серійний номер прихований через те, що я вам тільки що розповів. Задня кришка типова, як і у Rolex. Потрібен спеціальний ключ для її зняття. І якщо ви, наприклад, все ж таки вирішили купити такий годинник, його бажано вскрити у спеціаліста і подивитися, що всередині, бо зазвичай начинка якраз може вивести злодіїв на безпосередню рівень того, щоб їх розсекретити. Тому що те, що робиться саме по косметиці, то китайці вже привчилися робити просто, ну, взагалі дуже важко відрізнити, тому треба лізти всередину. Сам годинничок призводить достатньо гарне, на мене складає враження. Я його замовив для нашого постійного клієнта. Ден, привіт! Харків, тримаємося. Дуже важко нам всім зараз. З приводу браслету. Тут все реально на рівні того, за що сплачуються ці кошти. Йде отака невелика насічка. Не знаю, бачите ви ні чи ні. Саме на ребрі глянцева. Вона грає. А все воно виконано безпосередньо в сатинуванні. Ще така прикольна історія. Коли я відкрив верхню скобу захисну, я його не зміг відкрити нормально. Тому що це система від випадкового відкривання, і вона реально може захистити, якщо, наприклад, там багато є випадків в Англії, в Іспанії, де знімають, зривають годинники злодії, або взагалі просто відкриття якесь рандомне від вас воно не залежить, то тут це не вийде. Спеціальні такі є канавки, які роблять можливість відкривати тільки діагоналочку, ось так, тільки от сюди, ось оця така прорізь, вона фіксується за от той шарик і вгору, ніяк, тільки в бік відкривається. Реально дуже крута система. Браслет на рівні, ну просто супер, нічого зайвого, ергономічно. Rolex. Rolex знає, що він робить. Ну і було б дивно, якщо б не було на люксовому годиннику швидкої зміни безпосередньо діаметру зап'ястка. Тут все реалізовано, як і має бути реалізовано у надійного годинника.
Відтягуємо трошки і зміщуємо десь сантиметр. Можна змінити. На літо круто, рука збільшила через вологу, зробили більше. На зиму вона всухає. Повернули таким чином назад. Ніяких інструментів і зайвого часу на зміну. Я бажаю вам того, щоб ви змогли обов'язково собі дозволити такі іграшки, і я особисто ролексом не брєдю, як то кажуть, але ви знаєте, як для того, щоб були різні варіації годинників в колекції, я б почав би з Гранцейко, вже ж з Гранцейко. А потім вже б множив і Тюдор, і Ролекс також би в колекції мав би залюбки. Зап'ястя 17,5, 17 виглядає саме так. Вартість годинника роздрібна 3 300 доларів. Зараз реально по ринку він вартує 4 400 доларів на браслеті. Версія на ремінцях буде дешевшою. Дякую, що ви дивитеся. Канал Безель. Душевні розмови про наручні годинники. Все буде Україна. До нових зустрічей.